Щодо опалювального сезону. На минулому засіданні уряду ми обговорили питання щодо підготовки до опалювального сезону. На цьому засіданні уряду ми приймаємо постанову, яка зобов'язує всі органи місцевої влади відповідно до нормативно-правових актів прийняти рішення щодо початку опалювального сезону. Нагадую, що таке рішення приймається в залежності від температурних режимів, але ми провели півроку на те, щоб підготуватися до того, щоб в кожній хаті, в кожному дитячому садку, в кожній школі і лікарні і у всій країні було тепло. Зараз уряд приймає відповідне рішення і делегує відповідні повноваження органам місцевого самоврядування. Завтра Геннадій Григорович проведе селекторну нараду з заступниками голів обласних державних адміністрацій і з мерами міст, щоб забезпечити нормальний початок і функціонування української економіки і соціального сектору в осінньо-зимовий період. Тепло повинно бути всюди. І півроку роботи щодо підготовки всієї мережі повинні тепер відобразитися в теплих батареях і, увага, в якісних послугах для громадян країни. Люди будуть платити тільки тоді за житлово-комунальні послуги, коли ці послуги будуть надаватися в повному обсязі і коли ці послуги будуть надаватися якісно. Це зв'язані речі. Тому ми забезпечуємо газ, теплокомуненерго і облгази забезпечують постачання як газу, так і тепла.